Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявив, що російська влада порушила Олімпійську хартію. У відповідь на звинувачення міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, самого глави МОК у зраді ідеалів олімпізму. Щодня ми спостерігаємо все більш агресивні заяви з боку російського уряду та чиновників. Примітно, що ця агресія виходить від того самого уряду, який стояв за скандальними маніпуляціями з антидопінговою системою під час та після зимових Олімпійських ігор 2014 року в Сочі. Також важливо, що російський уряд ігнорує те, що він змусив нас до дій. Кричуще порушення Олімпійської хартії спричинило такі наші дії, заявив Бах. Тим часом жоден спортсмен з Росії не братиме участі у змаганнях зі спортивної гімнастики на Олімпійських іграх 2024 року, навіть незважаючи на можливість брати участь в офіційних стартах у нейтральному статусі. Представники країни-агресора втратили останню можливість завоювати олімпійські ліцензії в індивідуальному порядку через етапи Кубка світу. У грудні стало відомо, що зі схожої причини на Олімпіаді у Франції не буде спортсменів з Росії у змаганнях з кінного спорту. Наступну єврокубкову кампанію Україна вже гарантовано розпочне на 21-му місці у таблиці коефіцієнтів УЄФА. На початку сезону 2024-25 років нас випереджають не тільки Хорватія, але і Сербія з Польщею. Це стало відомо після перемоги Загребського «Динамо» 2-0 над грецьким «Паоком» у першому матчі 1/8 фіналу Ліги конференцій. Нині ми поки що 18-ті. Подібне означає, що в сезоні 2025-26 років Україна втратить одну квоту в Єврокубках і отримає лише 4 путівки. Одну у кваліфікацію Ліги чемпіонів, другий раунд, одну у кваліфікацію Ліги Європи, перший раунд, та дві у кваліфікацію Ліги конференцій, другий раунд. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров визначився зі заявкою команди на березневі матчі. Оголосимо воротарі: Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Андрій Лунін, Реал Мадрид. Захисники: Олександр Караваєв, Денис Попов, обидва «Динамо», Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі «Шахтар», Віталій Миколенко, Евертон, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Максим Таловєров, ЛАСК, Лінц, Австрія, Богдан Михайличенко, Полісся, Житомир. Півзахисники: Олександр Зубков, Георгій Судаков, обидва «Шахтар Донецьк», Микола Шапаренко, Володимир Брашко, обидва «Динамо Київ», Олександр Зінченко, «Арсенал Англія», Віктор Циганков, «Жирона Іспанія», Михайло Мудрик, «Челсі Англія», Сергій Сидорчук, «Вестерло Бельгія», Руслан Малиновський, «Дженуа Італія», Олександр Піхальонок, «Дніпро-1». Нападники: Артем Довбик, «Жирона Іспанія», Роман Яремчук, «Валенсія Іспанія», Данило Сікан, «Шахтар Донецьк», Владислав Ванат, «Динамо Київ». І також резервний список, до нього входять 4 гравці. Це Дмитро Різник, Єгор Назарина, обидва «Шахтар Донецьк», Олександр Тимчик, «Динамо Київ», і Олексій Гуцуляк, Дніпро-1. Це резервний список, наголошують 4 гравці. Вони у резерві на викликання. 21 березня збірна України в Зениці в межах півфіналу плей-офф відбору Євро-2024 зіграє проти Боснії та Герцеговини. Ми передивились багато зустрічей, багато кандидатів, і, як я казав, усі гравці грають в Європі, майже тільки один гравець, наскільки я пам'ятаю, грає в Боснії. Тому це міцна команда, ми повинні бути готові до цієї команди, але я завжди кажу, ми повинні думати про себе. Якщо ми не покажемо якоїсь гри, не треба казати дуже багато про суперника. Для мене це міцний, це хороший суперник, але ми повинні думати про себе, ми повинні готуватися дуже серйозно до цієї гри, і я впевнений, все в наших силах. Треба, як я казав, треба думати про себе, треба дуже міцно готуватися, треба бути готовим. По-перше, дуже важливо, ментально треба готово до цієї зустрічі, тому що ця зустріч вирішає, ці зустрічі, вони вирішають долю нашої країни на Євро.
Але, з іншого боку, ми вже маємо досвід цих ігор. Минулого разу ми грали з Шотландією та з Уельсом, і гравці вже, це не вперше для них. І я впевнений, що вони готові. І, як я кажу, ми можемо казати фаворит, не фаворит, але ми граємо на виїзді, і це завжди дуже важко. Але, з іншого боку, як я кажу, зараз, якщо ви бачите, викликано дуже багато гравців з досвідом не тільки ігор в чемпіонаті України, з досвідом гри на міжнародній арені, тому я сподіваюся, я впевнений в цих гравцях. Якщо команда Сергія Реброва виграє у боснійців, то у фіналі плей-офф 26 березня прийматиме на умовно домашній арені у Вроцлаві переможця двобою Ізраїль-Ісландія. Тим часом черговий матч 20-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу, у якому спортивний клуб «Дніпро-1» приймав львівський рух, декілька разів у другому таймі перервала повітряна тривога. Гості вже на 5-й хвилині відкрили рахунок, коли автоголом у власні ворота відзначився Сарапій. Підсумковий результат зустрічі на ваших екранах. Далі про таке. Вихованці спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Михайло Княжев та Мирослава Коваль посіли перше місце у змаганнях з вільних пумсе серед пар старших 17 років на міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо БТФ «Bulgaria Open 2024», який фінішував у столиці Болгарії Софії і зібрав більш ніж 300 учасників з Європи, Сполучених Штатів Америки та Азії. Вихованці іншого подібного навчального закладу нашого міста – комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Анна Ровенська та Тимур Абумуслімов, тренери-викладачі Юрій Гаюн, Станіслав Гетьман і Аслан Ахметханов здобули дві бронзові медалі за підсумками чемпіонату України з боротьби вільної U15 серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, які завершилися у місті Ужгороді. Діджиталізація та цифровізація спорту, яка дає можливість відмовитися від ведення паперової волокіти та взагалі від традиційного документообігу у цілому. За допомогою міжнародної платформи для професійного спорту «Фітофан» віднині вона стане інструментом і працюватиме у Дніпропетровській області, щоб оптимізувати усі процеси спортивного життя. Діджиталізація і цифровізація спорту, яка дає можливість відмовитися від ведення паперової волокіти та взагалі від традиційного документообігу у цілому, за допомоги міжнародної платформи для професійного спорту «Фітофан», що забезпечує усі робочі процеси у федераціях і спортивних клубах, реєстрація спортсменів, тренерів, команд, турнірів, організація їхнього проведення і відслідковування ходу змагань та багато чого іншого, віднині стане інструментом і працюватиме у Дніпропетровській області, щоб оптимізувати усі процеси спортивного життя. Ми надаємо інструмент для роботи спортивних організацій, той, який полегшить їм дуже сильно роботу, який виведе їх ефективність на новий рівень. Ми хочемо зробити спорт доступнішим, щоб інформація була про змагання, про ваші досягнення в спорті, про новини життя федерації, вона була доступна вся в одному місці. Щоб ви в декілька кліків на вашому смартфоні отримували цю інформацію, слідкували за улюбленими видами спорту, за своїми друзями, чи просто показували свої досягнення. Впровадження діджиталізації на теренах регіону ініціювало відділення Національного олімпійського комітету України, яке за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації і безпосередньо участі у його роботі заступників начальника Ірини Грицай та Івана Начовного провело відповідний просвітницький форум, у ході якого керівник «Фітофан» Віталій Роженко презентував цей сервіс для спортивної спільноти Дніпропетровщини, представників федерацій з олімпійських і неолімпійських видів спорту, директорів спортивних шкіл та багатьох інших спортивних організацій і закладів. До масштабного заходу також доєдналися онлайн заступник керівника Офісу президента України, президент Федерації бадмінтону України Олексій Дніпров, президент НОК України Вадим Гуцайт та заступник міністра молоді і спорту України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Віталій Лавров. Однією з перших на платформі «Фітофану» стала працювати і відчула на собі суттєві її переваги та колосальну економію часу Федерація дзюдо Дніпропетровської області. Це також допомагає спортсменам, тренерам і всім учасникам змагань економить їхній час. Це дуже ефективно, безумовно, допомагає в роботі. Саме головне, це зберігає час, здоров'я секретаря змагань. Йому приходиться набагато менше возитися з бумагами, а
все в одному місці, в одній програмі. На завершення роботи голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та керівник компанії «Фітофан» Віталій Роженко підписали меморандум про співпрацю заради подальшого прогресу та удосконалення, розвитку і розбудови спорту та його інтеграції у світовий. Ми йдемо вперед в ногу з часом. Потрібні прогресивні методи для розвитку спорту далі. Йдемо вперед. Компанія «Фітофарм» для нас знайома компанія. Ми з нею працюємо більше 2 років. І Федерація за Україну, де я являю президентом федерації, та обласна федерація дзюдо. Я думаю, що нам потрібні такі зміни. Слава Україні! Отже, діджиталізація – це неминуча реальність, яка потребує швидкої адаптації. Новий крок у майбутнє, який має безліч плюсів, і тішить, що олімпійська команда Дніпропетровщини однією з перших в Україні долучилася до цього механізму і процесу. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.